Допомогти постраждалим від пожежі австралійським тваринам узялися небайдужі харків'яни. Місцева майстриня шиє маленькі мішечки для тварин, які лишилися без домівок, і надсилає в Австралію. Докладніше про цю ініціативу Світлана Шикера. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно зі всього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Це більшенький, внутрішній у мене вже готовий, і зараз буду робити внутрішній. І зберемо. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно. Комфортно, мягенько. Эти животные, они многие раненые, они испуганы очень сильно. Их изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летях, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шиють гнізда з натуральної ткані під різні види птиц. Їх далі гнізда розставляють в природі для того, щоб птиця могла більш швидко, скажімо так, знайти гніздове собі місце і, відповідно, почати вивід потомства. Для того, щоб встановити численность того или иного вида как можно быстрее. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків. Із натуральними тканинами для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, ось цю ткань, теж це фланелька 100%, взагалі шикарна. Вона позвонила, я хочу допомогти, яка потрібна ткань. Я кажу, ну хлопок. Вечором вона приїхала, мені привезла цю ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер Харків».